Главу кримсько-татарського меджлісу на 3,5 години затримали в аеропорту Бухареста. Про це Рефат Чубаров повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Після прибуття у румунську столицю його зупинили прикордонники і без пояснень причин утримували у трансфертній зоні литовища. Відпустили лише після втручання українських дипломатів. Лідер кримських татар вважає, що затримали його за наказом російських спецслужб і пообіцяв звернутися за поясненнями до компетентних органів Румунії.